Тренуються у перервах між боями. Бійці бригади Нацгвардії «Карадах», які б'ються на запорізькому напрямку, влаштували вишкіл поблизу лінії фронту. Репортаж звідти від нашої Ганни Давидової. Стрільба, вибухи, дим та галас. На полігоні 15-та бригада Нацгвардії «Карадаги». Бійці проходять бойове тренування. 40 метрів по лівому флангу! На цій локації військові вчаться тримати позиції та відбивати наступ противника. Умовну ворожу техніку нищать з РПГ. Тут відпрацьовують стрільбу з укриття, аби не дати окупанту себе помітити, розповідає інструктор на позивний Юзя. Ціль 2, ти робиш 2 постріли, тобто це повинно відбуватися ось так. Ціль 2. Бам, бам. Все, ушов. Юзя на фронті з 18 років. Брав участь у запорізькому контрнаступі, звільняв роботи, не був командиром штурмової групи. Нині передає бойовий досвід побратимам. Вони сьогодні на полігоні, завтра вони на позиціях, на нульових позиціях. Хлопці навіть приходять з позиції, там, їм дають там, да, відпочити 2-3 дня. Там. Ми зразу не просто сидимо десь там по підвалам, а не марнуємо час і приїздимо на полігон і вдосконалюємо свої навички. Взвод розвідки опановує штурм ворожих позицій та зачистку їхніх окопів, розповідає військовий на позивний «Рапан». Каже, це одне із найважчих завдань, адже вони першими зустрічаються із окупантом віч-навіч. Все, пішов, пішов, пішов. Лево, гранату. Своя. Ба. Якщо працювати дійсно на результат, воно тяжко. Навіть от на полігоні воно дуже сильно виматує, але просто є розуміння того, що краще тут попотіти трохи. Але потім, коли будуть справжні штурмові дії, ти вже себе будеш почувати більш впевнено. Військовий ділиться, тренування максимально наближені до реальних бойових умов. Втім, на відміну від полігону, там немає права на помилку. Ганна Давидова, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.